Знову в Івано-Франківську. Вже вкотре на Прикарпатті стартує відбірковий турнір чемпіонату Європи шашок серед юнаків та дівчат. Традиційно змагатимуться наймолодші шашкісти. Загалом до змагань готуються близько сотні учасників із 12 областей України. Майже всі змагання є відбірковими. Оце змагання, яке по вікових групах. У нас всього в 100-кліткові шашки 5 вікових груп. 3 вікові групи будуть в Івано-Франківську. З цих змагань буде формуватися збірна України. Тобто перше, друге, третє місця, посівши тут, вони потрапляють в збірну України, вже мають право представляти Україну на чемпіонаті Європи і світу. Виборюватимуть першість шашкісти 3 вікових категорій. Вік наймолодших від 6 до 10 років, середня група до 16 років. І найстаршим учасникам на день турніру має бути не більше 26. Ми бачимо тут Валерію Дубову, яка стала чемпіонкою міста. Їй всього 6 років, але я сподіваюся, що ці перші змагання будуть її першою сходинкою, і вона далі буде вдосконалювати свою майстерність. В порівнянні Костя Дучак, йому 11 років, але в нього вже є певні досягнення. Він неодноразовий призер чемпіонатів України, переможець, але, на жаль, йому в минулому році трошки не вистачило до трійки. Він 5-й на чемпіонаті Європи і світу. Івано-Франківськ на турнірі представлятиме рекордна кількість шашкістів – 25 юних шанувальників настільної гри. У мерії обіцяють влаштувати змагання на найвищому рівні. Місто Івано-Франківськ докладе максимум зусиль, і ми свою чергу також зробимо все, що від нас залежить, щоб прийняти чемпіонат України на високому організаційному рівні. В свою чергу, звичайно ж, будемо робити все, що від нас потрібно, для того, щоб всі учасники комфортно себе відчували в нашому місті, щоб їм у нас сподобалося. Ну і, звичайно, найголовніше, щоб турнір відбувся. Цього року особливість є все-таки кількість учасників. Тобто вона з кожним роком зростає і рівень змагань все більше і більше. Він традиційно відбудеться в центрі Національного відродження імені Степана Бандери, це теж якийсь певний має символізм для нашого міста. Тому все буде гаразд, і бажаю успіхів, бажаю перемог. Переможці турніру шашок в Івано-Франківську поїдуть на європейський чемпіонат влітку. Його прийматиме Литва. Михайло Березень, Оксана Семко, Мирон Василик. Новини на Вежі.